В этом году Big Data School 5.0 в новом онлайн-формате. Новый формат – это новые вызовы. Преодолевая их, мы развиваем школу. В рамках школы студенты изучают инновационные технологии, за которыми будущее. Будущее каждой компании, будущее нашей страны, их будущее. Мы передаем бесценный опыт, делимся уникальными знаниями, вдохновляем и мотивируем будущих суперпрофи. Я хотів би поважати, мабуть, найголовніше цікавих задач, великої кількості даних та потужних комп'ютерів. По итогу школы на рынке труда Украины появится намного больше специалистов по Data Science и Data Engineering. Моя цель обучения была получить новые знания и интересное новое комьюнити. Я считаю, что цель выполнена 120%. На відміну від онлайн-платформ, школа дозволяла мати зручний зворотній зв'язок як з менторами, так і з організаторами. Плюсом школи було те, що можна було виконувати домашні завдання в клауді в Ажур з такими інструментами, як віртуальні машини. Всі наші преподаватели були дуже круті, і складно виділити якогось найбільш крутого. Нові знайомства, море інтересної інформації і великі перспективи. Big Data School – це школа, яка захоплює.